З настанням спекотної погоди пожежі на території Білгород-Дністровського та району стають справжнім лихом як для громадян, так і для рятувальників. На сонці залишки рослинності швидко висихають і легко спалахують відкинутого сірника або недопалка. У нас вже на території району з початку літа, з початку червня, виникло вже 126 пожеж в екосистемах. Це суха трава, черет, кущі, дерева. З року в рік протягом червня-серпня наші пожежно-рятувальні підрозділи району виїжджають 300-400 разів протягом цих спекотних трьох місяців, близько 300-400 разів на пожежі. Буває таке, що до 15 разів на добу вони виїжджають гасити ці пожежі сухої рослинності в екосистемах. Окрім того, при згоранні рослинних залишків у повітря виділяються окис азоту, чадний газ, важкі метали та інші шкідливі домішки. Бажання спалити сміття, суху траву, аби швидше прибрати територію, може спричинити справжнє лихо, за яке передбачена відповідальність. Згідно статті 245 Кримінального кодексу України, за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниці, також стерні, сухих дикорослучих трав, рослинності або і залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом тягне за собою покарання винних штрафом від 300 до 500 неподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк від 2 до 5 років. Якщо ці пожежі спричинили ще й загибель людей або масову загибель тварин, або інші тяжкі наслідки, порушники караються позбавленням волі від 5 до 10 років. Рятувальники Білгород-Дністровського звертаються до громадян з проханням бути вкрай уважними та обережними у поводженні з вогнем. Не розводити багаття, не кидати непогашені сірники або недопалки біля сухої рослинності в районі екосистем, в лісопаркових зонах, на полях, луках або узбіччях доріг. Не розводити вогнища у вітряну погоду та ближче 15 метрів від будівель. Постійно контролювати процес горіння, адже поривами вітру або по сухій траві полум'я може вмить перекинутись на житлові будівлі або якісь прибудови до житлових будівель, господарчі будівлі, якісь автомобілі, дерева тощо. Обов'язково слідкувати за розвагами дітей, роз'яснювати їм про небезпеку пожеж, ховати від них сірники та запальнички. Не забувайте, літні дощі не змінюють загальної ситуації, адже під палючим сонцем все швидко висихає. Тому поки не закінчиться спека, будьте вкрай обережні. Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.